Україні пані та панове, ви любите соціологічні опитування? Як ви до них ставитеся? Напишіть свої судження у коментарях. Дякую, що ви з нами. Сьогодні, власне, поговоримо про останню соціологію від центру Разумкова. Вимовляю це прізвище і почуваю неабиякий дискомфорт. Відповідно до цього соціологічного дослідження. Президент Зеленський має 69% підтримки. Це соціологічне опитування провадили у січні, а зокрема з 19 по 25 січня цього року. А попередні останні опитування були у грудні 2023 року. І тоді Зеленський мав підтримку 71%. Я розумію, що абсолютно довіряти тим соціологічним дослідженням не варто. І я навіть вмотивую вам, чому їх викинуто саме зараз. Я думаю, що ці соціологічні дослідження, зокрема центру розумкова, показали тепер, власне, через те, що, мабуть, доля залужного вже визначена. Доля Залужного, як і команди, з якою він працював. І ось мовляв з висоти своїх 70% відсотків. Верховний головнокомандувач може ухвалювати таке рішення, яке він вже насправді для себе ухвалив, просто медійно воно ще не прозвучало. Хоч прелюдія щодо цього рішення вже була, і ми з вами це аналізували у нашому відео. «Зе проти, за». Дякую вам за те, що ви його переглядали. Тобто, я вважаю, що з висоти власне таких відсотків, які йому намалювали, начебто він має повне право. Ухвалювати відповідно до закону це рішення, замінити залужного іншою людиною, якою людиною це ми вже з вами незабаром побачимо. Це один контекст проблеми. Ну якщо у нас в країні є 69%, які досі підтримують Зеленського, то я зовсім не належу до тих 69%. тобто перший рік великої війни, а саме 24-го, Лютого 2022 року ми реально з вами демонстрували єдність усього українського суспільства і розуміли, що нам треба максимально об'єднатися навколо президента, який став і верховним головнокомандувачем. Крім того, головнокомандувач став залужний, який з огляду на свій професіоналізм, а це загальновідомі речі, викликав в суспільстві неабияку довіру, зрештою, як і викликає неабияку довіру сьогодні. Але це був 2022 рік, а зараз 2024 рік. І рік. Є ціла низка обставин, які змушують констатувати, що довіра до очільника держави змінюється. І, зокрема, я можу констатувати, що з моєї довіри до цієї людини не залишилося жодної крихти. Хоч на початку війни я схвалювала цей його чин. Чин мудрий полягав в тому, що на мінському форматі поставлено велику крапку, і що апелювати треба до... Будапештського формату, а саме до тих держав, які гарантували нам безпеку, тепер ми розуміємо, що жодна міжнародна угода не має ніякої сили, якщо ти не маєш сильної армії. Все. Міжнародне право зазнало повного краху, так як і міжнародні інституції, і міжнародні суди також. Це щодо Зеленського. Є і ще одне цікаве питання, яке формулювали соціологи. Питання звучить так: чи рухається Україна в правильному напрямку? І на таке запитання чуємо відповідь, що також кількість тих українців які вважають, що Україна рухається в правильному напрямку, зменшується. А саме з 20% у грудні 2021 року така кількість українців зросла до 50% до 51 у вересні-жовтні 2022 року і досягнула найвищих показників 61 у березні 2023 року. Логічно. Це власне тоді, коли ми країна були єдиним організмом, незважаючи на те, що в нас завжди всередині існує жабомишу Драківка, як це існує в кожній державі, І яскравий приклад сьогодні: Сполучені Штати Америки, а донедавна яскравим прикладом була Великобританія, де ніяк не могли застановитися над фігурою прем'єр-міністра, і ось нарешті Сунак задовольняє поки що всіх. То що ж тепер кажуть наші опитувачі, що в правильному напрямку? Україна рухається лише для 41% громадян. Порівняйте з 61% в 2023 році. В неправильному напрямку рухається Україна. Так уважає 38% українців. Я до них належу 38% І 21% то то ні рибо, ні м'ясо, як кажуть галичани. Вони ще ніяк не визначилися. Отже, чому збільшується кількість тих людей, які вважають, що Україна рухається не в правильному напрямку? Смію визначити 5 основних позицій. Чому програє влада, навіть якщо їй малюють сьогодні 69%, а наприкінці грудня був 71%. Різниця, як бачите, невелика. Отже, на мою думку, Через те, що впродовж тих двох страшних років війни ми не налагодили належну діяльність нашого оборонного комплексу. Навпаки, те, що стосувалося оборонного комплексу, воно наскрізь було пронизано корупційними скандалами. Я розумію, що в нас знаходяться такі. Ем... Такі цікаві, винахідливі люди, які кажуть, що ці скандали свідчать про те, що у нас дуже добре працюють антикорупційні органи. Ні, у нас дуже хибно працює влада, яка не має стратегії розвитку нашої держави, яка діє абсолютно ситуативно. Зрештою, якість прийняття війни було абсолютно ситуативним. Але війна, як бачите, триває надто довго, аби застосовувати ситуативний, а не системний підхід. Отже, повна програ України в оборонній царині, і щойно тепер, на другому році. Війни Україна починає укладати якісь угоди з іншими державами, і всередині країни починають випускати власне зброю. Пригадуєте, як в часи Порошенка вибухнуло щонайменше шість складів зі зброєю. Тобто ми абсолютно знезброєні. І впродовж двох років це питання не було першорядним. А першорядним було їздити по світах з протягнутою рукою і просити в різних країн, аби нам допомогли, замість того, щоб ми допомагали собі. Самі, бо ми були країною, здається, чи не третьою, яка торгувала з цілим світом зброєю і мала дуже високий технологічний потенціал, потенціал в тому сенсі. Друге, це корупція в оборонній галузі. Про це я вже взагалі говорити не буду. Тому що кожного дня корупціонери як не на яйцях, то на спідній білизні нашим воїнам, то на бронежилетах, то ще на чомусь. Я вже мовчу про те, що у нас підприємство у Полтаві живело до Росатом. Далі це позиція Служби безпеки України, яка переслідує в Україні людей, які творять українську Україну. Ось одна з таких сидить перед вами. Тобто, замість того, щоб Служба безпеки виконувала свою функцію і захищала тих людей, то Служба безпеки спільно із ФСБ, на мою думку, провертає дивні операції, як, зокрема, оцей мальчик з Криму. Це також все. Призводить до недовіри влади, бо ми розуміємо, що ця влада не служить інтересам держави. Наступний пункт це абсолютно українофобська ідеологія. Якщо у перший рік війни влада почала... Паразитувати на національних і патріотичних гаслах, запозичивши цей прийом у Порошенка, пам'ятаєте, Порошенко настільки паразитував на національних гаслах і націоналістичних, що усю свою зовсім не українську родину, навіть гуцульські кетарики повбирав. Це попри те, що його діти не розговорювають на українському язике, і це попри те, що він свої шоколадки перший почав маркувати московським язиком, втілюючи в життя закон Ківалова Колісніченка. Українофобська ідеологія цієї. Влади найбільшою мірою проявилася у так званому 95-му кварталі, який змушений вже був говорити українською мовою, але зовсім не за українським змістом. Зрештою, теперішні переможці національного відбору до Євробачення, чи як воно там називається, також яскраво свідчить про те, що у нас панує, якщо не українофобія у царині гуманітарній. То повний і абсолютний гібридизм, тобто суміш якоїсь Альони із Джері, все що завгодно, тільки щоб не було українського. Скажіть, будь ласка, як можна довіряти такій владі, яка усього навсього використовує українську національну ідею для того, щоб мобілізувати народ на війну? Як бачимо, вичерпано вже тих людей, які були самі змобілізовані. Тобто цю гру завершено. Тепер мобілізувати людей до війська надзвичайно складно, тому що люди спостерігають за тим, що відбувається в країні, і люди не довіряють владі. І я не вірю тим відсоткам, про, яку, про які говорить соціологія, чи 69 чи 71. Інакше у нас і далі чоловіки стояли би в чергах до військоматів. Вони цього не роблять, маючи. Відповідну мотивацію для цього, а саме недовіра до влади через корупцію, через відсутність української ідеології, через неналежну роботу або відсутню роботу оборонпрому. І ще одна причина українофобська ідеологія це останній пункт. Це кадрова політика. Є у Зеленського сьогодні якась мотивація, чому він відправляє чи має намір відправити у відставку пана залужного? Хтось з вас чув від нього належну? мотивацію, на якій він підставі. Відправляє у відставку людину, яка насправді врятувала українську державу. Ми втратили третину своїх територій всього-навсього, не маючи зброї і не маючи кількісної переваги чи навіть рівноваги з людським ресурсом з ворогом. Ця людина перейшла героїчно через найскладніший рік нашої війни. І ось сьогодні без абсолютної причини ми чуємо від президента, що він збирає. Оновлювати усю команду, не даючи для цього жодних підстав і аргументів, звідки братиметься довіра, звідки виростатиме мотивація пліч опліч з цією людиною творити українську державу? Як я можу довіряти цій людині, якщо ця людина через СБУ, через Міністра освіти лісового, тобто неука, організовує абсолютно незаконне і політичне звільнення з роботи. Скажіть, будь ласка, чим ми тоді внутрішньо відрізняємося від дикої Московії? Що ми властиво маємо за намір будувати всередині держави, якщо у нас нас всіх не повбивають під час цієї великої війни? Яку ми собі своїм колонізованим мисленням заводили через московський бізнес в першу чергу, і, звісно, що через московську культуру, на яку системно працював Зеленський, починаючи з 2006 року у своєму 95-му кварталі, який цього року показав повну і абсолютну деградацію. Ось такі думки. Навіяло мені це соціологічне опитування, яке свідчить про те, що у нас в країні є притомних 42%, які вважають, що ми рухаємося не в тому напрямку. Що робити в цій ситуації? Ну, в цій ситуації наш чин один єдиний, що ми маємо рухатися в тому напрямку, в якому рухалися завжди українські націоналісти і патріоти, всупереч тому, що робить наша чарівно-казково-прекрасна в лапках влада, яка замість того, щоб воювати з московитами. І максимально зосереджувати свій ресурс на війні із диким зовнішнім ворогом вона воює всередині країни з Залужним, з Фаріон, з Марченком і ще з кимось іншим. На попередніх відео ми з вами з'ясовували до чого призвів конфлікт. Ми же Петлюрою і Болбочаном. Тому аналізуючи цю соціологію, яку нам щойно підкинули, власне думаю, для того, щоб з висоти 70% відправити у відставку залужного, ми маємо розмислювати над тим, як наступного разу ніколи не голосувати за тих людей, які не розуміють, що таке бути державниками. А є всього на всього політичними паралітиками чи блазнями за своєю природою а в найгіршому випадку просто ворогами. Слава нації, смерть ворогам!